Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 квітня. Сьогодні у випуску. Уклін героям Чорнобиля. На Сумщині вшанували 32-гу річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Дерево випускника 2018. За підтримки аграріїв школярі Сумщини створюють яблуневі сади. Кубок перемоги. У Сумах пройшов всеукраїнський відкритий турнір із дзюдо. 32-гу скорботну річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшановують 26 квітня в Україні. Її називають однією з наймасштабніших атомних катастроф в історії людства. Майже о пів на другу ночі 26 квітня 1986 року вибухнув четвертий реактор на Чорнобильській АЕС. Вшанувати загиблих, висловити слова вдячності подвигу ліквідаторів на мітинг реквієм у Сумах зібралися борці із радіоактивною загрозою, посадовці та духовенство. Про мужність героїв Чорнобиля у сюжеті Марини Карпенко. Більше 3 десятиліть тому світ сколихнула звістка про вибух на ЧАЕС. 26 квітня 1986 року вибухнув її четвертий реактор, викинувши у повітря сотні тонн радіоактивних речовин. На ліквідацію наслідків цієї аварії мобілізували понад 600 тисяч людей. Моторошні спогади перебування у зоні відчуження назавжди закарбувалися у пам'яті ліквідатора першої категорії Олександра Ворони. Там я був командиром взвода. У мене було 30 машин і 25 чоловік підчинення. Ми дороги мили, дома мили. Ну, мені запам'яталось, що ми жили у вагончиках, да, а солдати жили у тих самих, у палатках. Що матрас от це, спочатку я міняв. На матрасі спиш, потім я в хімбаті служив. Береш прибор, а прибор зашкалює, матрас світить. Отаке п'ятнишко небольшое, воно зашкалює. Я спочатку матраси міняв, а потім це саме, як матраси кончились, не будеш же спати на тому матрасі. Я ножом вирізав дірку, щоб воно не світило от цього. За порятунок держави та світу від радіації чоловік поплатився власним здоров'ям. Лічили мені 10 років грижі, грижі позвоночника. Ну, я ж думаю, хай лечать. А потім вже ж стільки грошей викинув, воно не допомагає нічого. Пішов на хімгородке, врач він на дому приймає, вже на пенсії дідушка той. Каже, яка у вас, які там грижі? Каже, два рази зробив масаж. Каже, ні, йди, робіть тазобрезовий сустав. Отот. Я пішов. Зробив, кажуть, а у вас немає вже того, суставу цього повністю. І у вас нога, коротше, на 3 сантиметри. Традиційно роковини Чорнобильської трагедії збирають на мітинги реквіями сотні людей по всій країні. У Сумах до пам'ятного знака жертвам Чорнобиля покласти квіти та схилити голови перед тими, хто ціною власного життя та здоров'я зупинили атомну аварію світового масштабу, прийшли сумчани, чиновники і всі, хто знає про Чорнобиль, не з чужих слів. Представники влади висловили глибоку вдячність всім учасникам ліквідації, які виявили героїзм та мужність в екстремальних обставинах. Дуже багато людей, не питаючи, чи що їм буде за це, взялися і долучилися до ліквідації аварії. І стали героями. І наше завдання сьогодні як влади – долучитись до того, щоб суспільство завжди пам'ятало і надавало і віддавало належну шану тим, хто виконав свій особистий і громадський обов'язок в ті часи. Ми в цьому році вже отримали 2 мільйони 100 для того, щоб витримати державну допомогу. Але також із міських, з місцевих бюджетів, з обласного і з міського, якщо 700 тисяч виділяє сьогодні на диспансер обласна рада, то місто 836 тисяч уже виділило в цьому році для того, щоб ви могли отримати всі соціальні пільги, на які ви маєте чітке право. На цьому місці ліквідатори діляться спогадами, як долали наслідки наймасштабнішої трагедії ХХ століття та відроджували до нового життя опалену радіацією землю. Наслідки аварії на ЧАЕС б'ють по здоров'ю і по кишені борців з атомним лихом і по цей день. Половина на кладбищі лежать, половина чахнуть знутрі, з виду вроді нічого, а всередині все гниє, рак і тому подобне. Ну, не у мене, звісно, такі є, такі, що перша група є, вторая, третя. Лічення нема ніякого, це за свої гроші. Пенсії мінімалки почти у всіх.
яка положена, ніхто не пересчитує. Добиваємося, пишемо, мітингуємо. Толку поки нема ніякого. Сходив своїх побратимів, поздравляв з тим, що вони живі. Тому що по-другому, з чим-то, як-то, яке-то приветствие і що-то не повинно бути. І я одну хочу сказати, що спасибо всім тим людям, які ліквідували аварію. У Сумській області десь порядка було порядка 15 тисяч учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, в тому числі у місті Суми, де то 1600, ну, воно колеблеться ліквідаторів, і порядка 2600 – це учасника ліквідації аварії на ЧАЕС. Якщо приймали участь у області ліквідаторів на той момент 28 тисяч, то можете представити, десь порядка 7 тисяч залишилось ліквідаторів по області. Значить, які цифри неутішні. Перший заступник голови обласної ради Анатолій Річкаль говорить, питання пенсійного забезпечення, яке турбує ліквідаторів аварій на ЧАЕС, розглянуть на найближчій сесії обласної ради. Ми знаємо і невдоволення людей по відношенню того, що були відмінені пільги. Тому депутати обласної ради, от присутній здесь Олександр Стрельченко, цими питаннями займаються. Вчора ми проводили і загальні збори президіум, і підготовлено рішення до вищих посадових осіб України. І завтра в нас буде сесія, де буде прийнято рішення, щоб відмінити оці постанови. Чорнобильці – це така категорія людей, яка потребує державної підтримки, незважаючи на соціальні, економічні обставини в країні, говорять депутати фракції опозиційного блоку. Вони ініціювали звернення до вищих посадовців держави про повернення пільг ліквідаторам. Эти люди, которые пережили Чернобыльскую аварию, не должны ходить с протянутой рукой. Власть должна заботиться о них, и при том постоянно. И я вам скажу, что на самом деле происходит совсем по-другому. Власть о них заботится только единственный раз в году, 26 апреля, приходят на памятник, возлагают цветы. И мы сегодня подняли вопрос, это обращение, которое будет завтра на сессии озвучено от всех депутатов к высшему руководству страны, о том, чтобы восстановить льготы чернобыльцев. Я уверен, что справедливость восторжествует. И наши чернобыльцы получат заслуженные льготы. И мы будем активно им помогать и их поддерживать. В каждом селе, містечку, у місті проживають ліквідатори. Це люди найрізноманітніших професій. Це будівельники, пожежники, водії, представники правоохоронних органів, лікарі. Це всі ті, хто за покликом держави поїхав ліквідувати оту страшну небезпеку, яка нависла над країною. Ми сьогодні всі повинні сказати їм слова щирої вдячності, подяки за те, що вони зробили для всіх нас. Катастрофа на Чорнобильській АЕС стала чорною плямою в історії планети. Після неї змінилися покоління. Втім, масштаби найбільшої в історії людства техногенної катастрофи такі, що біль втрати близьких не вщухають в серцях сумчан до сьогодні. А самі чорнобильці продовжують відстоювати свої права на гідні пенсії і гідне життя. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Кожна дитина має право жити у щасливій родині. Така головна мета національної стратегії. Аби діти-сироти і діти, що позбавлені батьківського піклування за рішенням суду, зростали не в інтернатних закладах, а в повноцінній прийомній сім'ї. Що потрібно, аби нова сім'я стала рідною для дитини – про це далі. Взаємодія влади та громади в реалізації права дитини на сім'ю. За такою тематикою в Конгрес-центрі СумДУ відбулось засідання круглого столу. За підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні і в рамках проєкту громадської підтримки освітньої ініціативи на користь реалізації права дітей-сиріт на сім'ю.
Сьогодні гостро стоїть питання реформування інтернатних закладів, створення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу і трансформації деяких інтернатних закладів в залежності від потреб територіальних громад. І відповідно є потреба у нових знаннях та навиках для того, щоб поширювати сімейні форми виховання, для того, щоб покращити результати роботи із дітьми, які потребують особливої уваги. Важливо, щоб дитина, що опинилась у складних життєвих обставинах, якомога швидше була соціалізована у родинну атмосферу. Фінансовий і правовий аспекти охорони дитинства взяла на себе держава. Це й кошти на утримання кожної дитини, і головне – гроші на придбання власного будинку для максимального комфорту дітей. На цей рік грошей утричі більше, ніж було минулого року. Держава у цей непростий час знайшла для Сумської області, в тому числі 18 мільйонів гривень з державного бюджету, які передані як субвенція обласному бюджету, для того, аби ми за ці державні кошти, направляючи їх на громади, на місцеві бюджети, придбали житло. В це житло завели потенційних батьків-вихователів з величезним батьківським професійним потенціалом і туди влаштували дітей і вивели їх з інтернатних закладів. Загалом в області на сьогодні діє 25 дитячих будинків сімейного типу, 155 прийомних сімей і 3 центри соціально-психологічної реабілітації дітей. На виховання у сімейному середовищі влаштовані 92% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Однак спеціалісти, що працюють у цій сфері, мають підстави непокоїтись. Бо, говорять, не завжди нова прийомна сім'я стає для знедоленої дитини справді рідною. Маємо випадки, коли діти з прийомних сімей, сімей опікунів потрапляють до наших закладів соціального захисту дітей. Виникли певні конфліктні ситуації, виникли непорозуміння. Дитина вдруге у своєму житті отримує травму і виводиться із сім'ї. Через те наша з вами спільна робота повинна бути направлена ще й на те, аби не допустити конфліктної ситуації, яка призведе до виведення, повторного виведення дитини із сімейної форми виховання. Головними причинами такої ситуації фахівці служби у справах дітей називають недостатність педагогічних та психологічних знань у громадян, що виявили бажання стати прийомними батьками чи створити дитячий будинок сімейного типу. Бо, стикаючись із проблемами, які виникають у таких родинах, не завжди можуть впоратися з ними правильно. Ще більше проблем із влаштуванням у прийомні родини дітей із особливими потребами. А таких нині в області 169. Дуже мало потенційних громадян, які готові забезпечити влаштування у свою сім'ю дитинку з інвалідністю, аутиста, даунятка, дитину з важкою інвалідністю. Через те поки що такі спеціальні заклади, в тому числі будинки, інтернати для дітей з інвалідністю, ми закрити не можемо. Однак і представники громадської організації «Поступ», і фахівці соціальних служб у справах дітей налаштовані ситуацію змінити. На засіданні круглого столу презентували програму дводенних навчально-тренінгових курсів. Вони пройдуть наприкінці червня та всередині серпня для фахівців тих закладів, де працюють із дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування. Крім того, такі спеціальні тренінги проведуть для прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів і наставників. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Ефективне ведення молочної галузі. В обласному центрі пройшов семінар із тваринництва. Фермери та управлінці з усіх районів Сумщини мали змогу поспілкуватися з провідними науковцями та практиками. Як збільшити прибутковість молочного скотарства? Подробиці у сюжеті. На Сумщині 128 підприємств займаються тваринництвом. Аби обмінятись досвідом та набратись знань для ефективної діяльності молочної галузі, представники аграрних компаній, фермерських господарств та профільних районних управлінь беруть участь у тематичному семінарі. Сьогодні основними спікерами даного заходу будуть провідні фахівці галузі молочного скотарства, які мають і теоретичну підготовку, і практичні знання щодо їх реалізації. На сьогодні молочна галузь є не просто галузі сільського господарства, а це і ефективний аграрний бізнес, тому що результати ми можемо мати кожен день. Кожен день виробляється товарна продукція, вона реалізовується, підприємства отримують надходження коштів. І цей напрям надалі є перспективним не тільки для нашої області, для всієї України в цілому.
Організатори семінару – обласний департамент агропромислового розвитку та Всеукраїнська корпорація «Тваринпром» з виробництвом м'яса та молока. Дивлячись за результатами минулого року, за три місяці цього року, майже всюди скорочується поголів'я. Раз нема поголів'я, то значить буде з часом і менше вироблятися продукції. Це дуже турбує. Через то ми зібрали такий семінар у вас в області, разом домовилися ми провести цю зустріч, щоб людям показати, що є і державна підтримка, щоб вони все-таки не вирізали корів. Запросили сюди науковців, практиків, які хочуть поділитися своїм досвідом перед вашими виробниками. Поголів'я в районах Сумської області дійсно зменшується, говорять фахівці. Крупні агрокомпанії, що ведуть господарство в регіоні, зосереджуються переважно на рослинницькій галузі, тоді як тваринництво – це постійна робота для місцевих аграрних підприємств. Холдінгам як? Діло в тому, що на сьогоднішній день мене до тваринництва немає такого настрою, щоб відновляти в тих господарствах, де було. Знаєш, навіть залишилося 4-5 господарств, що були по тисячі корів, немає їх, не війшли, немає ні одної голови. Практично немає ферми, немає і людей, школи закривають. Втім, з'являється більше сімейних господарств та фермерських компаній, які утримують худобу. Із 2018 року в Україні діє державна програма підтримки молочної галузі. Двічі на рік господарства отримують матеріальну допомогу близько 750 гривень за одну тварину. Якщо ми порівнюємо рослинницьку галузь і тваринницьку галузь, то в рослинництві значно простіше. Тут весною гроші вклав, а осінню вже взяв результат. А в тваринництві корова 2,5 роки повинна рости, а корівник для неї побудувати, скільки років треба, скільки молока, скільки років треба доїти, щоб відбити ці гроші, плюс вся техніка, яка туди вкладається. І тут круглий рік іде, чи Новий рік, там, чи 8 березня, чи ще якесь свято. Там роботи постійно йдуть. Виступи науковців та успішних фермерів стосувались боротьби із захворюваністю тварин, особливостей їх годівлі та методів збільшення надоїв. Аграрії області отримали відповіді на актуальні питання та поради щодо підвищення ефективності роботи своїх господарств. Тваринницька галузь в Україні визнана пріоритетним напрямом розвитку сільського господарства на найближчі 3 роки. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Дерево випускника 2018. Цими днями в більшості районів Сумщини юнаки та дівчата, що готуються до дорослого життя, висаджують яблуні біля своїх шкіл та ліцеїв. Мета акції, яку проводить обласна організація аграрної партії – долучити молодь до добрих справ, а також подбати про окрасу та екологію рідної землі. Для учнів 11 класу Чернеччинської спеціалізованої школи день починається не з занять. Молодь бере лопати, відра та йде саджати дерева біля свого навчального закладу. Кожен висаджує своє персональне дерево випускника. За роботою і Лілія. Вона вже визначилась із професією, але ще остаточно не звиклася із тим, що її шкільні роки добігають кінця. У моїй душі якісь відчуття такі, що все, школа закінчилася, момент того, що далі буде доросле життя, і ми вже сюди не повернемося, скоріше всього, це буде десь на зустрічі випускників, а так будеш проходити, мама, і знатимеш, що це робила ти. Всім класом зібралися і зробили. Дерево випускника – це акція, яку 3 роки тому започаткувала Сумська обласна організація аграрної партії. Вона ж і забезпечує усіх випускників саджанцями яблунь. Їх привозять із Охтирського плодорозсадника, де вирощують елітні садові сорти. Чернеччинська школа – постійний учасник заходу. Це вже традиція, розповідають педагоги. Вона вже відбувається не перший рік у нашій школі, і в тому році проходила така акція, і в позатому. У нас у класі 29 випускників, які з задоволенням це зроблять, потім будуть приходити на цю алею, милуватися нею, а колись їхні діти, мабуть, попробують і яблука з цієї алеї. Свій яблуневий садок висаджують і випускники Хотінського професійного аграрного ліцею, теж розмірковуючи над тим, що чекає їх у майбутньому. Далі піде робота, вже заробляти гроші будемо вже, що сварщиками стали хорошими будемо. Надіюсь, будемо хороші сварщиками, заробітна плата буде нормальна, висока. Напевно, по аграрній справі
будемо продовжувати, як маємо вже досвід, маємо вже основу навчання, можемо продовжити далі. Допомагає учням лідер сумських партійців-аграріїв Сергій Карпенко. Він переконаний, якщо держава дасть можливість випускникам реалізуватися в житті, то і вони віддячать їй сумлінною працею. І завдяки працьовитим рукам молоді Україна стане на шлях відродження. Ребята сделали в своей жизни, я считаю, первый шаг. Это посадили дерево, им осталось теперь родить сына, построить дом. Я думаю, у нас на Украине будет процветающая страна. Зовсім поруч – Хотінська спеціалізована школа. Дерева, які росли на шкільній алеї, довелося прибрати, насадження надто старі. Тож акція «Дерева випускника» тут має як символічне, так і практичне значення. Свою згадку про шкільні роки матиме Анна. Дівчина мріє стати лікарем, рятувати людей. Розуміння є, але все одно не хочеться покидати рідні стіни і хочеться залишити хоч якусь згадку про себе біля рідної школи. Можливо, в майбутньому буду водити сюди своїх дітей, буду розповідати, як наш клас садив і започатковував традицію озеленення нашої школи. Цими днями випускники саджають свої яблуні у більшості районів Сумщини, зазначають представники аграрної партії. Додають, 3 роки тому і гадки не мали, що їх ініціатива стане доброю традицією, яка на сьогодні поширюється партійцями-аграріями і в інших регіонах України. Да, это инициатива Сумской областной организации аграрной партии. Это уже у нас приняли эту традицию, уже, я знаю, есть в Винницкой области, Хмельницкая область. Они увидели это и тоже высаживают такие деревья. Нам хочется сделать приятное в школах, и чтобы особенно выпускники могли потом, придя в свою школу через 5-10 лет, увидеть свои деревья, посаженные собственными руками. Дмитро Семененко, Сергей Матенко, АТВ. Найчарівнішу пані обрали на Краснопільщині. Право носити корону першої красуні виборювали між собою жінки віком від 45 до 60 років. Конкурс краси – далі у випуску. В Краснопільському будинку культури справжнє свято. Люди йдуть цілими сім'ями, аби підтримати одну зі своїх улюбленець – маму, бабусю, колегу чи подругу, яка виборюватиме почесний титул «Пані Краснопільщина-2018». Організували конкурс місцеві укропівці. Минулого року ми провели перший конкурс міс Краснопільщина-2017 і пообіцяли людям, що ми це свято будемо влаштовувати кожного року. Вже в холі глядачів зустрічають роботи учасниць – картини, вишиванки, смачні страви. У мене вдома для кожної дитини, а яких у мене багато, 12 дітей, для кожної дитини є вишитий рушник. І для кожної дитини є український національний костюм, вишитий мною. 6 чарівних пані з усієї Краснопільщини змагаються на сцені, демонструючи різні таланти. Читають вірші, співають пісні, хизуються власноруч створеними сукнями. Кожна учасниця прославляє своє рідне село. У кожної з учасниць свої таланти. Дивують навіть запальним гопаком. Родзинкою конкурсу є вихід учасниць у вечірніх сукнях. Це частина програми, де кожна претендентка на корону може проявити свою жіночність. Суддям сьогодні прийшлось дуже тяжело по одній причині, тому що всі дівчатка були сьогодні красиві, гарні, файні, настоящі, по-патріотично настроєні, по-українськи. Але вибір таки роблять. Пані Краснопільщина 2018 року стала Валентина Шевелєва. Тільки не повертайтесь, красиво це робіть, щоб глядачу було теж смачно. Валентина Шевелєва дякує глядачам за підтримку, а організаторам за чудове свято. Свято сподобалось і на майбутнє проводити його, щоб наші жінки хоч трошки себе почувствували жінками.
І дуже вдячна партії «Укроп» за це свято. В наступному році ми також хочемо не обити своєю увагою чоловічу сторону і хочемо провести конкурс «Пан Краснопілля» або «Містер», де вони будуть показувати, що вони також не гірше жінок, а може навіть краще в чомусь. Укропівці Сумщини запевняють, для них важливо бути поруч з людьми і в будні, і на свята. Нинішня влада довела людей вже до зубожіння, і якщо ми подарували сьогодні 2 години людям радості, то це ми вважаємо, що добре, вони і душею відпочили, і морально. Для нас дуже важливо, для партії «Укроп», що ми те, що говоримо, те і робимо. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Кращі дзюдоїсти України, Білорусі, Молдови та Росії взяли участь у Кубку перемоги. Вже 10-й рік поспіль змагання організовують до Дня перемоги, аби вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Кубок перемоги – це всеукраїнський відкритий турнір із дзюдо. Вже традиційно до свята 9 травня на татамі збираються спортсмени із різних регіонів України, а також гості із сусідніх Білорусі, Молдови та Росії. Сьогодні манеж СумДУ зустрічає майже 500 молодих спортсменів. Рідну Сумщину представляють гості із Недригайлова. Дуже рівень високий на цих змаганнях, також дуже багато команд приїхало, і деякі навіть перший раз приїхали, але ми не боїмося. Дуже гарно, приймають дуже гарно, дуже великі нагороди, кубки. Дітям головне, як побачили, що це медаль, яка гарна, вже вони, в них вже стимул є, і вони будуть працювати, так? Так. Тренуватися доводиться часто, говорить школяр Максим. Дзюдо хлопчик почав займатися 3 роки тому. Хочеться виграти на всеукраїнському чемпіонаті. Набагато тренуватися, кожного дня ходити на тренувальну і вірити в себе. Одночасно на татамі 5 пар учасників. За перемогу борються у 3 вікових категоріях. Це спортсмени від 8 до 15 років. Вже не вперше у Кубку перемоги беруть участь дзюдоїсти із Молдови. На сьогоднішні змагання приїхали 15 борців. Ми участвуємо в цій соревновані вже традиційно, 4-й раз. Я лично 2-й раз своєю командою участвую тут. Хочу сказати, що дуже організовані і цікаві соревновання. Плануємо, як мінімум, призерів прорватися. Тут дуже багато талантливих, сильних спортсменів України, з Росії участвують, з Білорусі. Так що потрібно буде поборотися, а по ітогу вже ми побачимо. Я займаюся дзюдо, тому що я, коли ми маленькі, мені спросили, що ти хочеш, я сказав дзюдо, і мені дуже подобається цей вид спорту. На Кубку перемоги 16 дзюдоїстів із Білорусі. Іван у Сумах не вперше. Говорить, тут завжди радо зустрічають. Хлопець вже має 10 медалей. Сьогодні налаштований поповнити список спортивних досягнень. У мене 36 медалей, там 21-х. У мене 2 найважливіших медалі – це з Одеси перше місце і з Риги. На ближайшее время – це стати чемпіоном Республіки Білорусь. Стати олімпійським чемпіоном. Кубок перемоги серед юнаків та дівчат обласна федерація дзюдо у Сумах проводить протягом 10 років із метою популяризації спорту та патріотичного виховання молоді. Награждатися буде 58 категорій. Возраст учасників від 15 до 8 років. І ми проводимо ще майстерський турнір серед жінок з присвоєнням майстра спорту України за 1-е місце. Рівень дзюдоїстів Сумщини за останні роки значно виріс, говорить заступник міського голови і майстер спорту із дзюдо Віра Моторечко. Це були мої перші теж змагання, Кубок перемоги, це була моя перша нагорода на цих змаганнях. І мені подобається, що молодь продовжує ці традиції. Аби спортсмени Сумщини і надалі досягали спортивних вершин, потрібно забезпечувати належні умови для тренувань. Ми плануємо зараз добудувати в цьому році стадіон «Авангард» і також надамо змогу тренуватися нашим молодим людям, також і з федерації дзюдо. Також ми в цьому році розпочали проектування тенісних кортів в нашому міському парку та продовжуємо розвивати нашу комунальну установу, тенісну академію, в якій також займається 250 дітей і більше зараз вже. Ну і звичайно, що ми підтримуємо всі інші види спорту.
Кубок перемоги – захід всеукраїнського та навіть міжнародного масштабу, говорить народний депутат Іван Крулько. Такі змагання піднімають спортивний рівень всієї країни. Я вважаю, що розвиток спорту, масового спорту – це є ключовим завданням держави, щоб молодь забирати з вулиці, і щоб вона мала можливість займатися різними видами спорту. І сьогодні у вас дійсно прекрасні змагання. Кубок перемоги – це відомі змагання на всеукраїнському рівні, які проводяться. Хочеться побажати, щоб не менше молодих людей завжди брало участь в таких заходах. Чемпіонів нагороджують кубками та медалями у трьох вікових категоріях. А наступного року до змагань, присвячених Дню перемоги, запрошують ще більше юних дзюдоїстів. Тоня Бурзеленко, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.